Протягом минулої доби російські окупанти завдали одного ракетного і 32 авіаційних удари та здійснили понад 65 обстрілів з РСЗВ. Про це заявили в Генштабі Збройних сил України. Удари були, зокрема, і по цивільній інфраструктурі Донецької та Херсонської областей. Є поранені та загиблі серед мирного населення. Противник також завдав удари і продовжує наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському у той час, Лиманському, Запорізькому та Херсонському веде оборону. Авіація сил оборони протягом минулої доби завдала 4 удари по районах зосередження окупантів, а наші ракетники і артилеристи уразили 2 пункти управління, 2 позиції протиповітряної оборони противника, 6 районів зосередження живої сили, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби. І на території Азовсталі окупанти облаштували вертолітну базу. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він зазначив, що помічені гвинтокрили класу Мі-8. За добу зафіксовано щонайменше 10 злетів. Пріоритетний напрям польотів росіян – це Запорізька область. Також, за словами посадовця, окупанти поновили рух вантажівок з так званими «зубами дракону». Бойовий комплект та поки живою силою в напрямку Бердянська – також розміщено військовий корпус росіян приблизно в кількості 3 тисяч осіб в селищах в напрямку Волновахи. Розміщення як мобілізованих, так і військових проводиться шляхом заселення у пусті приватні будинки серед цивільного населення, додав Андрющенко. І наша піхота мужньо тримає свої позиції попри шалену кількість окупантів, яку хвилями атакують оборонні рубежі Збройних сил України. Наші захисники буквально зроблені зі сталі і ніколи не віддадуть землю росіянам без бою, адже нам немає куди відступати, бо ми у себе вдома. Наступне відео – це кадри однієї з операцій 3-ї окремої штурмової бригади в районі Бахмута, результатом якої стали знищені російські позиції та нові трофеї для наших захисників. Давай! Тека пошла, Мальфар, пошел! Это даже стал. Хорош. На, е, сука, выкуси, пидар! Огонь, красавчик. Тормознулся, да? А ну-ка, есть, пацаны, поработали, нахуй! И не смогли унести. У той час на Таврійському напрямку поки не спостерігається ознак підготовки до наступу. Про це розповів керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін. Він зазначив, що окупанти намагаються покращити тактичне положення та вести розвідку, а подібні дії спостерігаються і на Херсонському напрямку. Ворог продовжує певним чином укріплювати свої позиції, облаштовувати рубежі, певні оборонні споруди. Що стосується Запорізького напрямку – на даний момент це той напрямок не розглядається як напрямок основного удару. А далі будемо бачити, додав Єрін. У місцеву лікарню селища Ювілейне у Луганській області доставили близько 300 найманців з ПВК «Вагнер». Однак лікарі відмовляються надавати їм допомогу. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Причиною є те, що більшість цих так званих бійців є носіями захворювань, як ВІЛ-СНІД, сифіліс, туберкульоз та пневмонія. Я ж нагадаю, що наразі аналітики вважають, що військовослужбовці російської армії замінюють виснажені вже сили найманців з ПВК «Вагнер», щоб посилити наступ на Бахмут. І на Луганщині аеророзвідка Державної прикордонної служби України виявила базу ресурсного забезпечення противника, який облаштувався в садових насадженнях. Прикордонники дочекалися, поки загарбники завершать підвіз матеріально-технічного забезпечення на польовий склад, а потім повідомили координати об'єкта артилеристам ЗСУ. Точним ударом тилову базу росіян було знищено. Від детонації боєприпасів злетіла в повітря і автівка, яка транспортувала вантажі.
У ніч з 28 на 29 січня Збройні сили України завдали удару по вокзалу в тимчасово окупованому Іловайську. Про це повідомила низка телеграм-каналів, зокрема офіцер ЗСУ Анатолій Штефан із позивним «Штірліц». Зазначається, що удар відбувся якраз у той момент, коли російські військові розвантажували там свою техніку та особовий склад, що тільки-но прибув до населеного пункту. Уточнюємо кількість та якісну характеристику, написав Анатолій Штефан. І на запорізькому напрямку окупанти використовують надувні танки, так звані хибні цілі, аби ввести в оману Збройні сили України. Про це заявили в прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Мета росіян очевидна – це щоб наші захисники замість ураження справжніх бойових позицій наносили удари по хибним позиціям, тому що вартість одного танку і однієї ракети не співставні. І ще одна мета – це створення ілюзії посилення окремого напрямку, неправдиві дані про кількість озброєння та військової техніки, аби ввести ЗСУ в оману щодо планів росіян на полі бою. Однак наші воїни були готові до таких дій з боку ворога, додали в оперативному командуванні. А ось наступне відео. Це кадри роботи 72-ї окремої мобільної бригади на східному напрямку. Наші захисники накрили артилерією 5 бронемашин ворога. Як результат, частина техніки стала трофейною, а частина була ліквідована. Сили ПВК «Вагнер» у районі Бахмута не досягли значних успіхів після захоплення Соледара. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Там зазначають, що підрозділи російської армії наразі беруть участь у боях за Бахмут з метою активізації російського наступу. Йдеться саме про повітряно-десантні підрозділи, оскільки на полі бою помічена нішева механізована техніка, яка використовується виключно десантниками. Окрім цього, Міноборони РФ заявляє, що російські повітряно-десантні війська діють у районі Бахмута. І ворог продовжує рівняти міста і села із землею, не припиняє безуспішних спроб просунутися далі та прорвати оборону наших захисників. Підходи до них просто всіяні тілами окупантів, десятки спалених російських бронемашин і танків лишились на українських полях. Солдати, сержанти та офіцери щодня ведуть інтенсивні бої і вдень, і вночі. Усі втомлені і виснажені, але боротьба триває. Ми на своїй землі і боротимемось за неї до перемоги. Такими були усі новини з фронту. Ми будемо продовжувати наш ефір далі.